Кам'янчанка Маргарита Шопнік, менеджерка соціальної роботи осередку благодійного фонду «Хеседбешт», у Хмельницькому проводить майстер-клас з приготування єврейської страви кігел. Замішує тісто на воді й соді, розкачує тонко та кладе підготовлену печінково-гречану начинку. Каже, цю страву готувала її мама. І я вверх, отак як ми яйця, я так олієм змащую. Старовинний рецепт від моєї матусі. На шабат готувала, на свята єврейські готувала. І просто їх готувала, коли приїжджала її родина. Чудом вона вийшла, спаслася, а вся її родина розстріляна в в'язні гетто. Це дуже тяжка подія в нашій родині. За її словами, основна подія, до якої пекли кігл – це одруження. Воно може стояти місяць, два і три. От скільки медовий місяць в молодих людей, вони пригощаються. Після випічки Маргарита пригощає відвідувачів кігелем. Дуже смачно, можна пробувати. Маргарита розповідає, в євреїв є чимало страв традиційних, особливих, які не готують українці. Але за століття сумісного проживання на одній території кулінарними традиціями обмінювалися. Ну, все одно змішується це все. І польська культура, і українська культура, і наша культура. Воно перепливає, бо ми ж тут поряд, і ми єдині. Культури народів за століття переплилися і збагатили одна одну, каже менеджерка з єврейської освіти проєкту «Кешер» Юлія Рабчинська. Основна мета усіх єврейських вікендів – це продемонструвати взаємовпливи між українською та єврейською культурою. Євреї живуть на території України століттями. Відповідно, обидві культури тісно взаємодіють, впливають одна на одну, збагачують одна одну. І про це важливо пам'ятати. Дослідниця єврейської книжкової культури, аспірантка Києво-Могилянської академії Надія Офімцева розповідає, на вікенді читала лекцію про єврейських читачів минулих століть. Цю тему, каже, досліджувала за книжковими колекціями фондів Кам'янець-Подільського музею. Ми можемо дізнатися про те, як радянська влада конфісковувала ці книги, про те, які були політичні вподобання єврейських читачів. Наприклад, вони були зацікавлені в сіоністських рухах, які на той час почали розвиватися активно в 19 столітті. Чи, наприклад, записували свої позначки про те, що ця книга належить такому-то, такому-то. За її словами, євреї та українці часто жили по сусідству і допомагали одне одному. Є описаний епізод, коли, наприклад, планувалися погроми, то односельчани, українці, йшли попереджали своїх сусідів-євреїв, щоб ті сховалися. У Хмельницькому це четвертий в Україні єврейський вікенд після Львова, Києва і Вінниці, розповідає директорка всеукраїнської організації «Проект Кешер» та благодійного фонду «Жіночі можливості в Україні» Влада Недак. Це дуже цікавий підхід в тому, як ми можемо відкривати єврейський світ, історію в конкретному місті для широкого кола. Мережа жінок проєкту «Кешер» – це біля тисячі жінок, і це люди, які не тільки фізично в Україні, тобто ми досі зберігаємо відносини і підтримуємо жінок, які переїхали в Європу, в Ізраїль і навіть в Америку, тому наше коло, воно таке досить широке. За її словами, організація підтримує єврейські громади, єврейську освіту, допомагає жінкам дізнаватися більше про традиції та історичну спадщину народу. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.